перевидання. Те, що починає подобатися, що у Шахтаря ходить м'яч між флангами непогано. Це не просто бездумний розіграш, такий безнадійний, мовляв, ну вони обороняються, а ми будемо катати по периметру. Кевін прострілює, удари 1-0. 14-та хвилина, і ось він Кевін. 13 з лишком хвилин. Знадобилося йому для того, щоб зробити свою першу результативну дію у футболці Шахтаря. І насправді він там поборовся за м'яч. Це гол, що він сконструював для Олександра Зубкова. Зубков зіграв на замиканні, також браво, пробив точно. І не факт, що там воротар ще й бачив момент удару. Але Кевіна зараз є з чим привітати. Він був у боротьбі проти суперника, проти Давидяна. Він її виграв на швидкості і прострілив точно на Зубкова. Зубков якраз відкрився, він не в статичному положенні перебував, а відчув, що Кевін може зараз на нього видати. Ну що ж, 1-0 на користь Шахтаря.